Однією із причин підтоплень є непрочищені канали, розповів керівник регіонального офісу водних ресурсів Анатолій Качка. Зараз в області є 4740 кілометрів каналів, з них 3244 на балансі органів місцевого самоврядування. 1496 кілометрів обслуговують працівники офісу водних ресурсів. Ми чистимо ті, де найскладніші ситуації. От на тому самому Кальному, наприклад, так, що зараз найбільша ситуація. Минулого року ми почистили на 500 тисяч, і цього року знов будемо десь чистити приблизно на 300-400 тисяч. Найгірша біда, що люди самі роблять цю біду. Скидають в річки бруд, пластик і так далі, вони думають, що сьогодні воно змиє, його не буде. Треба їм самим спочатку дивитися самим за екологію, в першу чергу, а контролювати мається місцеве самоврядування. Ще однією причиною підтоплень є велика кількість опадів. З 28 по 30 квітня в Тернополі випало 2-місячні норми опадів, повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Суфінська. Так, вчора, 1 травня, виглядав котлован на вулиці Миру у Тернополі. За словами метеоролога, на півночі області випало опадів на 40% більше від місячної норми. Так виглядало село Раславка Кременецького району після дощу 27 квітня. На півдні Тернопільщини випало опадів на 85% більше, каже Оксана Суфінська. Ці кадри зафіксовані 28 квітня у селі Щепанів Козівського району. Це село Жовнівка Бережанського району під час негоди 28 квітня. За ці дні рятувальники 14 разів залучалися до ліквідації наслідків негоди, повідомив перший заступник начальника пожежно-рятувальної служби області Ігор Павук. Через дощі та грози з градом на Тернопільщині підтопило 160 домогосподарств, 30 населених пунктів були відключені від електроенергії, повідомив голова облдержадміністрації Степан Барна. 220 будинків залишилися без газопостачання внаслідок негоди у селі Літятин Бережанського району. Сьогодні почали ремонт газопроводу, повідомив керівник Тернопільгазу Олег Караванський. Сьогодні з самого ранку приступили до виконання робіт. Надіємося, що ми сьогодні, завтра, в крайньому випадку, завершимо, тому що там глибина до 8 метрів, що вирило, забрало, ну і ширина десь більше 10 метрів, це канава, яка там є. Тому ми зараз думаємо над тим, як його повністю все ліквідувати і щоб забезпечити 220 абонентів природним. На засіданні представники населених пунктів, які підтопило, розповіли, комісії ще не підрахували збитків. Голова облдержадміністрації повідомив, хто має сплатити компенсацію людям. Йдеться про допомогу відшкодування. Відповідно до статті 34 закону про місцеве самоврядування, підпункту 5б частини 1 статті 34 закону про місцеве самоврядування, до делегованих повноважень виконавчих органів сільських, селищних, міських рад належить подання відповідно до законодавства одноразової допомоги громадянам, які постраждали від стихійного лиха. Ми також готові розглядати можливість надання такої одноразової матеріальної допомоги, але вона має бути максимально справедлива. Марта Журавель, Андрій Бодак, новини.